Надія Савченка – це надія України. Це дійсно надія України. Це образ такої жінки, жінки-українки, жінки-воїна, яка фактично не словами, а ділом доказує, що вона своїм життям готова життя віддати за Україну. Я вам хочу сказати, саме такі люди, як Надія Савченка, дають нам надію на світле майбутнє, на гарне майбутнє нашої України, на перемогу над ворогом. У нас вихідні дні, і я думаю, що кожен може знайти хвильку в цьому святі для того, щоб приділити увагу Надії Савченко, яка бореться не за себе, а бореться за Україну. Путін не тільки Надію Савченко взяв у полон. В її обличчі, в її самій він взяв у полон цю Україну. І ми повинні її відстояти. Ми повинні відстояти Надю Савченко і всю нашу Україну. Мені прийшов лист від неї, написаний рукою. На цілий листок вона писала російською мовою, тому що українською могло не дійти. І вона писала про те, що вона не за себе, а вона за нас думала. Вона, як там Україна, тримайтеся. І в кінці написала, воля – це найголовніше. Та невже ж ми не підтримуємо нашу Надію, нашу україночку, тому що вона – це символ України.